Всі ми знаємо, яка ситуація є по Віталію Маліборському. Зараз його забрали в Старобільськ. Поки що хлопці не пишуть, з яких причин. Поки що офіційно він не є ні заарештований, але якась напруга там існує. І ми бачимо, що не тільки органи місцевого самоврядування, влада наша робить все, щоб власне і зірвати мобілізацію, а ще й то командування, яке є, скажімо, старої судебської закалки, де особистість бійця не вартує нічого, де люди, які доказали свій патріотизм, своє налаштування, свою щирість і любов до України, рахують їх за ніщо. Тобто людина, яка пройшла Майдан, яка добровольцем тяжкі часи становлення української армії як бойової одиниці, як такої, добровільно пішла захищати на схід, зараз з неї хочуть зробити дезертира чи не знаю кого. Ну туди ми їхати не будемо. Зараз будуть вестися переговори, ведуться переговори. Автомайдан Прикарпаття є одною із структурних підрозділів, скажімо, спілки автомайданів України. Тобто, можливо, буде проводитися якась акція спільно з Тернопільським, ті автомайдани, які ближче, Тернопільський, Львівський автомайдан. Можливо, ми проведемо якусь акцію. Будемо дивитися на реакцію, що там відбувається на Сході. Під стінами управління 80-ї аеромобільної бригади, власне, в місті Львові. Тому що зараз їхати в зону АТО нас подали, зрештою, ніхто і не пустить. Самі розуміємо, там, де бойові дії, робити якусь там ще якусь напругу в самій зоні бойових дій. Ну, наразі думаємо, що вирішиться все-таки якимось розумним методом.